Ледь не потрапила під колеса електросамоката. Марина – жителька Запоріжжя, розповідає. Неодноразово була свідком аварійних ситуацій з двоколісними. Цьогоріч і сама мало не травмувалася. Вона не могла зупинити самокат, з переляканими очима дивилася на мене, очікуючи, що я кудись там побіжу. Я теж якось так застигла, да, і просто створилась небезпечна ситуація. Да. Я відійшла, звичайно, але і дівчина там ледь могла не впасти. І просто вона не контролювала, скажімо, свої дії на цьому самокаті. Закритий пролом шийки стегнової кістки отримала внаслідок наїзду електросамоката жителька Запоріжжя Ольга Лаврова. Розповідає, сталося це у червні 2021 року. Після отриманих травм жінці знадобилося протезування. Вийшла от на цей тротуар. Тільки вийшла і більше нічого не поняла. І була збита. В общем, я тут йшла, а вони оттуда їхали. І я очутилась от там, от в середині. Удар був страшний. Суд був. На четвертому вже поставили приговор. Заплатити 125 что ли, тисяч. За результатом цього вироку особа, що керувала транспортним засобом електросамокатом, її було визнано винною у вчиненні кримінального правопорушення. Було стягнуто з неї витрати на лікування, витрати щодо моральної шкоди близько 23 тисяч гривень та витрати на правничу допомогу. Від початку року у Запоріжжі сталося вже 9 автопригод за участі водіїв електросамокатів, каже старша інспекторка прес-служби патрульної поліції в області Катерина Шевченко. 8 з цих автопригод були з травмованими, в них 8 осіб травмувалося. Наразі це статистика і за участі саме цих водіїв, і за їх вини. Торік в Україні електросамокати прирівняли до транспортних засобів. Втім, змін до правил дорожнього руху так і не внесли. З якого віку можливо керувати зазначеним транспортним засобом? Які вимоги до водіїв пред'являються щодо керування зазначеним транспортним засобом? Все ж таки це питання залишається неврегульованим на сьогоднішній день. Щодо неповнолітніх, також питання до кінця не врегульоване. Наприклад, з 16 років вже особа може відповідати за адміністративні правопорушення. Якщо це особа до 16 років, то тоді на місце будуть викликатися батьки або опікуни, і вже на них будуть складатися матеріали щодо неналежного догляду за дитиною або за порушення, яке саме було вчинене. Також у місті не облаштована інфраструктура для електросамокатів, а їздити тротуарами на них заборонено, каже Катерина Шевченко. Електросамокатами можна керувати на велодоріжках, але в нас не така розвита інфраструктура в місті. На тротуарах не бажано цього робити. Журналісти Суспільного надіслали інформаційний запит до однієї з компаній, яка надає у місті електросамокати в оренду. У прес-службі нам відповіли, що на електросамокатах їх компанії встановлені обмежені швидкості до 20 км за годину, а новим користувачам – 15. Орендувати транспортний засіб за правилами компанії можуть повнолітні. В іншому випадку це пряме порушення умов використання цього сервісу. Світлана Гарбузова, Максим Савчук, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.